Ось цю картину під назвою «Карпатський краєвид», яку написав знаний художник Срібної землі та заслужений діяч мистецтв Гаврило Глюк у 1971 році, продали, аби придбати дрон для легендарної закарпатської 128-ї бригади. Цей дрон потрібен нам дуже, він буде спасати, проводити аеророзвідку, на якій багато спасе людських життів, буде проводити систему швидкого збросу, тобто воги, боєприпаси скидувати. Ну, взагалі, це саме головне – це аеророзвідка. Найважливіше, дуже звичайна і дуже велика нам підтримка від фонду і мецената, який купив картину. 100 тисяч гривень віддав меценат за картину. Полотно виставили на продаж під час виставки у Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Букшея, присвяченої 110-річчю з дня народження Гаврила Глюка. Павло Маєрчик каже, виконав свій громадський обов'язок – допомогти ЗСУ. Рахую себе зобов'язаним громадянином України, роблю все необхідне для перемоги над агресором у цей період, у цей час, і все необхідне, що для цього потрібно, стараємося робити. В даному випадку можемо допомогти такими діями, які ми сьогодні вчиняємо. Купуємо транспорт, допомагаємо транспортом, допомагаємо грошима, допомагаємо такими засобами літальними, які приближують нас до перемоги. Дрон купили і передали військовим 128-ї бригади волонтери Закарпаття. А ідея у такий спосіб підтримати захисників благодійного фонду імені Гаврила Глюка. Вирішили, що треба якось допомогти в такі скрутні часи державі, нашим воїнам. І крім цього, справа в тому, що митець був учасником Другої світової війни, учасником Сталінградської битви. І я думаю, що ніхто би, ні він, ні донька його покійна, ніхто би не заперечував цьому, тому що це благородна справа. Варто додати, історія картини пов'язана з початком будівництва Тереблянської ГЕС, яка і досі діє, забезпечуючи край електроенергією.